Їхав підтримати окупантів, потрапив в пекло. Відомий на Росії актор Сергій Пускепаліс розбився насмерть, переганяючи на Донбас мікроавтобус для терористів з так званих ЛДНР. У Ростовській області автівка, якою їхав любитель руського міра, здійснила лобове зіткнення з фурою. Внаслідок отриманих травм актор помер на місці події. Напередодні смерті Пускепаліс вихвалявся мікроавтобусом, який придбав для терористів з ОРДЛО. Завтра відвідаємося. Краще було. Тому скажуть, обід буде за нами. Додам, Сергій Пускепаліс активно підтримував вторгнення Російської Федерації в Україну. З 2016 року був частим гостем в тимчасово окупованому Росією Донбасі. Туди він приїжджав, аби допомогти вбивцям та окупантам не тільки творчістю, а й грошима. В одному з інтерв'ю він запевняв, що віддав терористам навіть своє авто.